Всім саме величезний привіт. Вітаю всіх на каналі, де можна подивитися відео, як зекономити ваші фінанси. А зараз у нас буде відео з копієчки. Дивіться, цікава акція по 23 квітня на всі серветки фірми Мозаїка. Зайдемо в копієчку і глянемо. І ще, бачите, в акції вони, да? Я розумію, що вони в акції. Всі серветки. І ще акція. 2 дорівнює 3. Тобто 2 купуєте і третю вибираєте собі у подарунок. Давайте зайдемо і глянемо, що ще в акції в магазині Копієчка. На серветки такі непогана ціна. Так, тут я бачу гелі для душу, чи що це у нас таке? Це шампуні для всіх типів волосся, майже півлітрові, по 30 гривень. Ось такі великі. Екстрактом фрукти, орхідея, мигдаль. Тут у нас іде гель для душу, дивіться, як цікаво зроблений. Вже з дозатором іде, 750 мл, 45 гривень. І, до речі, хороша ціна. Мені подобається, коли йдуть ось такі з дозатором, чи мило, чи гель для душу, чи шампунь. 750 мл, 45 гривень. Цікава така новинка, ніде не бачу. Дивіться, шампунь теж для всіх типів. З молоком, укріплюючий, з протеїном козиного молока. 300 мл за 30 гривень. Так, сьогодні ми будемо дивитися все, що з жовтими цінниками. Рідке мило 330 мл, теж йде з дозатором, 25 гривень. Теж можна зекономити 10 гривень. Банан антибактеріальний, теж 25. І ще бачу, дивіться, які цікаві. Карпатська чорниця. Я коли був в Карпатах, ця дика чорниця росте на самій вершині Карпат. Споглядав, як вона росте. Так, і молоко з медом теж 330 мл, 25 гривень. Але мені сподобалась карпатська чорниця. І, до речі, її саме менше залишилось. Бачу, тільки два флакони розібрали. Тут такий цікавий набор Dallas. Відновлення пошкодженого волосся. Абсолютне зволоження для шкіри рук. 3 в одному. Шампунь для волосся, маска для волосся і крем для рук. Подарунковий набір теж зі знижкою 149 гривень. Це великий, бачу, великі упаковки йдуть. І ціна хороша. Зараз зі знижкою. Також можна окремо придбати. Дивіться, Dallas. Велика упаковка. Це в нас йде крем-маска для волосся. Теж в нас зараз йде з хорошою знижкою. Хто купує із жінок, із дівчат. 104, ну 105, була 130. І також я бачу шампуні теж зі знижкою цієї фірми. Так, і до вашої уваги також шампуні бачу теж цієї фірми. Dallas. Теж літр. Да, літр. Також таку саму ціну. З'явилися вже скраби для рук, ну зрозуміло. Починається літо, 320 мл. 320 мл. Починається літо, і тому ну, я ще раджу користуватися скрабом для тіла. Не тільки гелем для душу, а скрабом для тіла. Теж зі знижкою. Були 150, зараз 98 гривень. І ще є алоє. Так, бачу теж маска пілінг для обличчя. Теж можете починати користуватися. Теж зі знижкою були 130, зараз 85 гривень. Бачу ще знижка на маски. Ось такі тканеві. Були по 30, зараз можна їх взяти по 15 гривень від ціни на ціннику.
30 і мінус 50 по 15 гривень ось ці маски. Надзвичайно хороша ціна по 15 гривень. Тканеві маски. Так що звертайте увагу завжди на ось ці пропозиції в копієчці. Колаген. Це у нас крем для шиї, підтягуючий, з роликами йде. До речі, хороша упаковка. Наносити на шию, на декольте. І ось цими масажними роликами масуєте шкіру, шию. 120 мл. Кокос. Теж дуже хороша знижка на оці креми для рук. Так, є переклад. Крем для рук 80 мл. Кокос, зволоження та живлення. Крем для рук полуниця. Тут у нас йде зволоження та живлення. І крем для рук банан. Так, гліцерин. Теж хороший склад. Манго. Вони були по 60, зараз по 45 гривень зі знижкою. Теж така чудова новинка, масажна сіль, як іде як скраб для тіла, на чудовий детокс для тіла. Велика упаковка, 380 грам, майже 400 грам. Теж іде зі знижкою, хороша ця штука. Фарба для волосся Acme Color 53, зараз зі знижкою в акції, 53 гривні, і палет по 72 гривні, але чомусь не всі відтінки, не знаю в чому така різниця, не всі відтінки палет зі знижкою, і Garnier по 72, фарба Vella 75 гривень, був по 100. Так, і Florex 62 гривні. І ще знижка 20% проб'ється на касі. 26 гривень. Acme Color. Тонуюча маска. Рідке мило, теж хороша ціна. З дозатором. 400 мл. Було 45, зараз лише за 35. Ще одне теж таке цікаве мило з дозатором іде. Груша. Пів літри. Було 60, зараз лише за 45 гривень. І кокосовий рагат локум. Мабуть, буде дуже чудово. Чудовий аромат буде. Теж 60, зараз лише за 45 крем-мило. І ось такий ще. Малина, теж з дозатором, був 60, зараз лише за 45. Величезна упаковка, навіть поставити на кухню, після миття посуду використовувати, мити руки. 1,5-літровий персик, надзвичайно хороша ціна. І ще ось така полуниця, зараз лише за 39 гривень. А що? Хай буде. Хороша ціна на Gillette Venus. 4 плюс 2 у подарунок. 6 танків в наборі. Так, ось такий ще з рухомою голівкою. Були 65, зараз лише за 38 гривень. Тут у нас у наборі 3 штуки. Це набір чоловічих. У наборі йде 3, 4. Це 3 леза, 4 в наборі. Теж зі знижкою.
Теж ось така велика упаковка, 10 станків одноразових за 96 гривень. Теж джилет Азуро, 3 леза, в наборі 3 станка за 32 гривні. Ну і звичайно бік. Бік теж непоганий, скажу навіть хороший. 4 станки в упаковці за 78 гривень зі знижкою. Одноразовий. Один станочок за 10 гривень можна придбати. Серветки, які були з рекламацією на вулиці. Мозаїка, серветки паперові, 30 штук в упаковці, одношарові. 8,90 на них всі ді акція. Купи дві і третю отримай в подарунок. Ці по 9 гривень, ось такі по 25 гривень. Двошарові, 100 штук в упаковці. Тобто за 50 гривень, 25 і 25 ви отримуєте 3 упаковки. Так, і ось такі в коробці мозаїка. Тут що у нас? Двошарові, 100 штук в упаковці. 28 гривень. Купуєте дві і третю берете у подарунок. Так, і ще щось там було, да? А, оці рушники, паперові рушники по 35 гривень. Так само діє акція, берете, купуєте. Купуєте, купуєте. Не берете, а купуєте два. 35 і 35. 70 гривень. І берете, купуєте. Купуєте. Ну, в подарунок вам виходить третя. Так, ось такі, наприклад, тут 150 штук, двошарові, за 35 гривень. Це теж навіть хороша ціна, я вам скажу, навіть і без знижки. А коли буде ще знижка, це буде ще вигідніше. Треба слідкувати за знижкою. Ну, якщо я вже тут на порошках, покажу вам ціни на порошки. Тайд 220 гривень, 2 кілограма 100 грам, Гала кілограм 800, 159 гривень. Сатін 143 гривні, 2 кілограма 400, те, що в акції. Персіл великий, 5 кілограм 400 грам, колор 550 гривень. І не знаю, що це таке за Зося. Пам'ятаєте, Дося була, свинка намальована, 2 кілограма 400 грам. 110 гривень. Лос колор 2 кілограма 250 грам, 230 гривень. Теж колор. Хороша ціна на Аріель. Тут 27 капсул, 300 гривень. Да, хороша ціна, тому що дивіться, на 10 капсул 220 і 180 гривень. Так що це хороша ціна. Капсули Персіл 190 і 190. Да. Скільки там капсул? Не бачу. 13 штук. Тут 13, а тут 11. Тут у нас акція на капсули Тайд. 12 капсул 190 гривень. І Тайд Колор теж 12 капсул, теж 190 гривень. Так, я знаю, що господиньки постійно купують ось таке мило, і, до речі, його хвалять. В коментарях писали, що хороша оця штука, мило рідке господарське. Воно зараз, до речі, в акції 27 гривень, тут цілий літр. В акції карма, пам'ятаєте, була сарма, стала карма. Для миття посуду пів-літри 35 гривень. Цікаво, чи якість та сама, як була. Тому що дехто каже, що краще, ніж фейрі. Карма. Лимон і ще, здається, звичайна якась була, да? Не пам'ятаю яка, але як ніколи її не брав. Сода, здається, з ефектом соди. Запаски.
Так, ну Blade і Airwick, звичайно, дуже дорогі. Але я купив, не пам'ятаю по чому в акції, не пам'ятаю по чому, ось такий. Не пам'ятаю, 100, 107 чи 104, от не пам'ятаю. Я купив. Так, а Glade взагалі дорогий. Оці в акції по 69. Я просто не знаю, чи підходять вони до Airwick і до Glade, оці дешевші запаски. Тому я не став ризикувати і взяв Airwick. Дивіться, які я знайшов качення. Змивка, як я кажу, очищувач унітаз. Ось такий, теж він зараз в акції за 40 гривень. Набір з трьох губок, 31 гривня. 300 гривень швабра. До речі, така хороша. Біжу. Величезні. Але десь привезли, я не пам'ятаю, теж показував великі, ну не 100 гривень, трішки дешевші були. Ой, не пам'ятаю, в якому магазині. Підставки під, ну, сушарка під посуд. Рушники. От незручно, що немає сканера, як в іншому магазині. Тут якась акція. Купуть будь-який рушник з полиці, отримай рушник з корзини за копійочку. З корзини? О, де ж та корзина? Ось такий аромат повітря, ароматизатор повітря для шафи. Зразу дві штуки за 50 гривень. Лише 40 гривень. От напишіть на кожному товарі. Це буде дуже круто, якщо на кожному товарі буде ціна. Набір лише за 40 гривень. Так, подивимось салатники. Ось такі зараз 50 гривень. Так, це теж новинка. Не бачив таких. 33 гривні. Десертні 55. Так, це у нас тарілка. Теж десерт на 44. Креманки 57. Ну і звичайно ж, в кожному магазині великий вибір різноманітних чашок. У них часто буває акція. А ось це цікава така форма, дивіться, квадратна. Теж мені сподобалось. Круто. Я, можна сказати, закохався вже в квадратну форму. Надзвичайно гарно дивиться. Причудово. Дивіться, яка теж цікава. Надзвичайно цікава, квадратна така абстракція. Не така, як ми привикли, звикли бачити в іншу. А зараз зі знижкою серветниця, масляниця. А чому те, що мені сподобалось без знижки, га? Краще б я не заходив, не знімав відео. На набір знижка. 4 стакани. Лише за 40 гривень.
Буду закінчувати відео, друзі, всім економних покупок, гарного, спокійного неба, міцного здоров'я, всіх ціную і поважаю. До зустрічі, пока.